У «Харківобленерго» нагородили переможців дитячого конкурсу. Учасники віком від 6 до 16 років надіслали майже 500 новорічних прикрас, виготовлених власноруч. Серед них журі обрало 22 найкращі роботи, а її авторів нагородили різноманітними призами – смартфонами, солодощами та пам'ятними дипломами. Також на заході фахівці установи навчали малечу правила електробезпеки, створили новорічну фотозону і організували для дітей та їхніх батьків святковий банкет. Я зробив домик із паличок з-під морозива. Мені папа допомог зробити окошко, допомог нарізати пробку, щоб зробити кришу. Я не ожидав, що я виграю. І коли я узнав, що я виграв, я був дуже радий. Такий захід проводиться вже дуже багато років. Кожен раз в нього вносяться деякі нові ініціативи, нові конкурси. Безумовно, що може бути важливіше за безпеку дітей. Тому товариство вважає, працює, прикладає зусиль в цьому напрямку. І вважаємо, що це пріоритет і наша задача номер один.